ми дуже плідно попрацювали з керівниками освітніх закладів, оскільки ми розуміємо, що фінансування освіти йде близько 80% бюджету нашої громади, тому нам важливо витрачати кожну копійку дуже економно і ефективно. І на сьогоднішньому нашому засіданні ми дуже плідно обговорювали питання теми тарифів на енергоносії, зокрема на газ. Опалювальний сезон розпочинається тоді, коли є 3 доби поспіль середня доба температура 8 градусів. Це регулюється постановами, ми не можемо їх як-то ігнорувати. І звичайно, що ми прикладаємо всі зусилля, щоб розпочати сезон вчасно. Вже пішла проплата на фінансування пуск газу, оскільки до цих пір були заблоковані рахунки в освіті в зв'язку з заборгованістю по освітній зарплаті. В понеділок всі допуск газу, всі котельні отримають, керівники закладів вже мають сформовані цілісні пакети документів, тут затримки нема. Ті, хто на паливі, які надають підприємці, їм найпростіше, оскільки підприємці продовжили договори оренди, заключили угоди, і тут в нас безперебійно не тепло. Що стосується тих котелень, які на балансі управління освіти, то тут вже завершується до 18-го закупівля дров. Також ті котельні, які на електричній енергії, вони теж всі підготовлені. Єдине, що ще залишилося котельні облійові, ми з'ясовуємо, тому що там є проблеми. Всі ми стали, як-то, очевидцями скачків на газ, оскільки на біржі відбуваються шалені, як-то, підняття цін від 40 до 50 тисяч. Вже воно регулюється в якомусь такому плані ручному. І, звичайно, у нас на початку ми стоїмо опалювального сезону, і нам для нас дуже важливо, щоб наші діти і взагалі вся громада, бюджетні установи надавали послугу всім людям у відповідності до чинного законодавства. Сьогодні ми обговорили меморандум, який був підписаний між керівниками НАКу, прем'єр-міністра, міністрів і так далі. Тобто ми розуміємо, що меморандум має рекомендаційний характер і як його в правовому полі на нинішній день застосувати, алгоритму дій реального нема. Тому ми проконсультувалися з різними юристами, адвокатами і було прийнято рішення надіслати рекомендаційні листи всім постачальникам і з пропозицією подати нам цінову політику у відповідності до даного меморандуму, щоб ніхто з нас не порушував ні бюджетний кодекс, ні даний меморандум, і щоб ми надавали послугу. Даний лист розроблений, підготовлений, і вже сьогодні він буде надісланий всім постачальникам. При міському голові ми проведемо наступну нараду і виробимо, напрацюємо спільний алгоритм дій, якщо держава не визначить свій, як ми діємо в певних ситуаціях. Тобто ми розуміємо, що газ, який запропонований даним меморандумом, повинен постачатися в наші заклади по такій ціні, і ще якщо туди додати ПДВ, а також транспортування, що в середньому десь вийде 19 гривень приблизно. Тому ми повинні на цю ціну розраховувати. Що ж нам запропонують постачальники? Я думаю, згодом далі ми це побачимо. Але все буде так, як пише книжка.